це Вікторія. І це день номер 6. День номер 6. Ми майже це зробили. Я чесно признаюся, що мені цей челендж трохи не важко, тобто нелегко робити. Тож признаватись означає сказати щось, що нелегко сказати. Наприклад, можна признатися в коханні. Тобто сказати людині «Я тебе люблю» або «Ти мені подобаєшся». Це означає признатися в чомусь або в коханні в цьому випадку. Тож, мені нелегко признатися в цьому вам, але мені нелегко робити цей челендж. Нелегко означає not easy. Нелегко. І сьогодні я відкладала цей момент весь день. Отож, сьогодні я відкладала. Що таке відкладати? Відкладати означає переносити на пізніше. Наприклад, мені потрібно вивчити якийсь предмет, або мені потрібно помити посуд, або зробити щось, що я не хочу, і тому я відкладаю. Тобто, буквально, це означає, що лежить предмет, і він до мене підходить, і я беру його і відкладаю. Тобто, кладу від себе. Відкладаю. Відкладаю на потім. Отож, все одно я вирішила записати це коротке відео для того, щоб залишатися вірною собі і своєму челенджу, бо на те він і челендж, що він не легкий. Отож, що таке залишатися вірною собі? Залишатися вірною собі – це коли я слідую своїм принципам, своїм переконанням, своїм віруванням, своїм ідеям та своїм бажанням та мріям теж. Отож, бути вірним собі означає обирати себе. Обирати себе понад лінь, понад страх, понад сумніви, понад тривогу, понад невір'я і так далі. Тож, я собою горжуся, що я вирішила все-таки записати це коротке відео. І я хочу розділити з вами цей захід сонця. Захід сонця – це період увечері, коли сонце сідає. Протилежність цьому, тобто opposite, протилежність – це схід сонця. Це коли сонце сходить. Отож, зараз сонце сідає, і я хочу вам це показати. Дуже красиво, як ви бачите. Цілий день не було сонця, були
хмари. І зараз увечері з'явилося сонце приблизно на 5 хвилин. І цього мені було досить, щоб на нього подивитись. Отож, let's see what I just said together. Сьогодні не було сонця цілий день. Цілий день означає зранку до вечора. Цілий день. Не було сонця. Звичайно, воно було, але за хмарами. Отож, увечері з'явилося сонце, і це було достатньо, щоб на нього подивитися. Отож, з'являтися означає to appear, з'являтися. Тож сонце з'явилося на заході сонця, тобто увечері, і я насолодилася 5 хвилин, я дивилася на сонце. Насолоджуватись – це коли я отримую насолоду. Солодкий – це, наприклад, солодкий цукор, солодкий пиріг, солодкий, іноді можна сказати, людина солодка, наприклад, кохана людина може бути солоденька. Ти моя солоденька, ти моя солодка. Насолода – це pleasure, це коли я отримую насолоду від чогось. Отож, я отримала велику насолоду від співу пташок, від погляду на захід сонця, золоті кольори і, звичайно, від тиші і спокою. Я подивилась одне відео на Ютубі. Подивилась – це минулий час дієслова дивитись. To see. Дивитись. Подивилась – I saw. Я подивилась на Ютубі відео, де розповідається про користь того, щоб дивитися на сонце рано вранці та пізно увечері. Я скину посилання на це відео в описанні, і якщо вам цікаво, то подивіться. Я притримуюсь зараз цієї методики, коли є можливість, тобто коли сонце є на небі, і я можу подивитись, і я вам це рекомендую. Звичайно, якщо це не ваше, то не слухайте мене. Окей. Отож, я дякую вам за вашу увагу і бажаю вам гарної суботи та гарної неділі. І до завтра. Завтра останній день нашого 7-дневного челенджу на Ютубі. І після цього я розкажу про те, що я запланувала далі. Отож, побачимось незабаром. Па-па! З вами була Вікторія.
Я хочу поділитися своїм секретним проєктом, який я маю на Etsy. Я маю магазин на Etsy. І ось деякі мої відео від процесу цієї роботи. Якщо вам цікаво, я можу зняти окреме відео про це. Тож пишіть в коментарях, і я сподіваюся, вам подобається.